А от в мікрорайоні «Надія», де збудовано новий дитячий садок та початкову школу, сьогодні жодних святкових заходів не відбувалось. За словами місцевих працівників, сьогодні зранку тут побували першачки із батьками. Дітей завели до класів, але біля навчального закладу урочистостей не було. Персонал не на камеру повідомив, що всі заклопотані підготовкою до завтрашнього візиту президента Володимира Зеленського, який має взяти участь в урочистостях з нагоди відкриття новозбудованого комплексу. Нагадаємо, зведення комплексу було розпочато 2 роки тому за ініціативи тодішньої голови області Юлії Світличної. За планами, цей соціальний об'єкт мали здати в експлуатацію наприкінці минулого року. Але після зміни обласної влади відкриття садочка і школи затягнулося більш ніж на півроку.